Прайм-вечір акценти. Ведуча Юлія Найда. Кожна остання субота травня в Україні за календарем позначена як День працівників видавництва, поліграфії і книгорозповсюдження. Але сьогодні мова піде не про свято і не про календарний день. Сьогодні ми будемо говорити про іншу дитячу літературу, взагалі про дитячу літературу, а саме про видавництво. Те, що отримують наші бібліотеки, те, що надходить до шкіл, те, що батьки можуть купити в книжкових магазинах. Спочатку я представлю моїх гостей, з якими я буду говорити сьогодні в ефірі. Це Галина Вечерська, заступниця директорки Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Це Олена Ростальна, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри германської філології Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Та Анна Половинник, практикуюча психологиня, арт-терапевт, консультант за методами позитивної психотерапії. Вітаю вас, пані. Вітаю. Як я зазначила, будемо говорити про дитячу літературу, а саме про те, наскільки якісною є дитяча сучасна література, наскільки повноцінними є видавництво такої літератури в Україні, чи вся література, яку рекомендує Міністерство освіти для закладів освіти, є допустимою, яка ні, та взагалі, як діти мають переходити на так звану дорослу літературу, коли вони зростають. Отже, приводом поговорити про це сьогодні, взагалі про сучасну літературу, стала інформація про те, що міська рада Чернігова на пленарному засіданні очікувала, готувалася розглядати звернення до Кабміну про негайне вилучення книги, точніше коміксу «Принцеса плюс принцеса» та обмеження до неї доступу в бібліотеках, бо вона підриває засади суспільної моралі. Мова йде про одностатеві стосунки та суперечить Конституції. Засідання Ради відбулося 27 травня, але проєкти рішення не отримали підтримки депутатів, адже за проголосували менше половини депутатського корпусу. Отже, це питання не розглядалося. Більш детальну інформацію ви про цю книгу і взагалі як розвивалися події щодо сесії Чернігівської міськради, ви можете знайти в інформації моїх колег з бюро новин на наших інформаційних сайтах, на сайтах телеканалу Чернігів Суспільне, а також на нашій сторінці Чернігів Суспільне у Фейсбуці. А ми сьогодні поговоримо про дещо іншу літературу. Отже, пані Олено, взагалі спочатку комікс може вважатися літературою? От ви викладаєте читання для дітей, до речі, ви ще викладаєте в університеті, ви навчаєте майбутніх філологів, науковців та викладачів. Комікс може бути літературою, яка розвиває і щось там дає якусь інформацію? Так, безперечно. В сучасному літературознавстві комікс належить до групи творів, які називаються креалізовані тексти. Тобто це тексти, де частина інформації передається за допомогою графічного або візуального зображення. І зараз комікс є невід'ємною частиною взагалі літературного процесу. З коміксу походить інший різновид дорослої, серйозної, дуже популярної зараз літератури, який називається графічний роман. Комікси є різними. Вони є різними за тематичною спрямованістю. Ми всі прекрасно знаємо Всесвіт Марвел, так, це, власне кажучи, величезний Всесвіт і кіноіндустрії, який постав із коміксних персонажів. Але комікс також може бути прекрасним прикладом раннього читання, читання разом з батьками і також структурації мовлення, тому що в коміксі чудово проробляється власне те, як говорять персонажі. Комікс, власне, складається із графічного зображення, тобто та візуалізує так мовної бульбашки, в яку вміщується висловлювання героїв. Тому так, комікс є невід'ємним складником сучасної літератури. І його можна назвати книгою. Безперечно, так. Я нагадаю, що в одній з програм, до речі, ви також, як і пані Галина, були гостями цієї програми. Директорка обласної бібліотеки імені Короленка Інна Аліференко згадувала, що видавництва наші українські зараз, ну якщо вибачте за тавтологію, видають небагато літератури, особливо щодо вітчизняних авторів. Хотілося б отримувати більше. А от що, пані Галина, з дитячою літературою? Ви все ж таки працюєте в бібліотеці, ви отримуєте ці книги, закуповуєте ці книги. Що зараз з видавництвом для дітей? Ми, звичайно, отримуємо багато дитячої літератури. Для прикладу, я наведу таку цифру, що за цей рік, 21-й рік, ми отримали 1020 книжок до бібліотеки дитячих. Це 500 назв.
Це дуже мала цифра, нам цього недостатньо, мало. І всі ці надходження у нас, як і в усіх дитячих бібліотеках, через Український інститут книги за програмою «Українська книга». Ось так ми отримуємо всю літературу до наших книжкових фондів. Тобто такого вибору якогось самостійного, його майже немає на сьогодні. Тобто все те, що пропонує Український інститут книги, те надходить до бібліотек. Автори здебільшого українські, зарубіжні? Українські і переклади українською зарубіжних авторів. Угу. Пані Олено, що ви можете додати? Бо ви частіше відвідуєте магазини книжкові. Ну, зараз, або інтернет-магазини. Да, зараз, чесно кажучи, більше купую в інтернеті, це реально набагато дешевше. Ну, вибір, звичайно, величезний. Є вибір, вибір зараз дитячої літератури на всі смаки, в залежності від також скупівельної спроможності. Якщо це красиве видання, воно буде дорого коштувати. Ну, мене тішить та, що якість книжок, вона дуже хороша. Є прекрасні видання, і українські видання, і перекладні видання, але ми говорили про це теж з вами в ефірі, вони дуже не дешеві. І от щодо видань. Є такі видання, які, через які виникають суперечки в суспільстві. Одні кажуть, що таку літературу треба давати як толерантну для дітей особливо. Інші кажуть, що зась навіть звертатися до Кабміну, щоб вилучати таку літературу з магазинів та шкільних і взагалі центральних бібліотек. І от я пригадала, коли почалася ця словесна кампанія в соцмережі стосовно книги, яку чернівський депутат пропонував вилучити зі шкільних бібліотек, я пригадала ще один ефір наш, під час якого або вже після якого ми також говорили про такі книги, які знаходилися і в наших бібліотеках. І от, пані Галино, одна з таких книг була і у вашій бібліотеці. До речі, так. Я прийшла цілеспрямовано, взяла цю книгу, щоб почитати, щоб побачити, що там було не так. Розкажіть цю ситуацію, яка сталася навколо цієї книги. До нас прийшла мама, вона була дуже збентежена, вона була незадоволена. Повернула книжку, яку дитина взяла за списком, рекомендованим у школі, і сказала, що вона дуже незадоволена і не хоче, щоб її дитина читала такі книжки, тим більше із бібліотеки. Дійсно, книга, яка визвала мамине невдоволення, вона це невдоволення справедливе. На мій погляд. Спочатку, до якого класу рекомендована ця література? Для 7-го класу рекомендована ця література. Це вже такий середній підлітковий вік. Це 13-14 років, так? Так. Угу. І тому от автор вважає за потрібним так дозволяти собі і висловлювання героїв, і ситуації, які складалися в цій книзі. І тому ми були дещо збентежені, тому що і автор український, і книга рекомендована Міністерством освіти. І такі ситуації, вони для нас поки що незвичні, але вже ми починаємо з ними стикатися і робити певні висновки. Тобто там мова про перші сексуальні експерименти, так, чи про сексуальне виховання? Ну, яке там виховання? Там просто, як це круто, класно і нормально. Для підлітків? Для підлітків. Яким по 15 років, до речі, ці книзі? І де хочу, і з ким хочу, розумієте? Тобто, ну, не зовсім це, по-моєму, нормально. І для підлітків це з якоюсь виховною такою метою написана ця книга. Це таке загравання, знаєте, як ото обговорення десь просто такої ситуації. Угу. Цікавої. Я не експерт, тому не можу висловлювати свою точку зору. Щодо лексики, як ви знаходите цю лексику, яка використовується в книзі? Звичайно. Ну, і ми, коли ми хочемо, щоб дитина наша була вихованою, і вона читає книжку, і вона розуміє, що там ті слова, які їй забороняють говорити вдома, в школі, взагалі в суспільстві, то там вони навіть з якоюсь такою
зухвалістю, і красиво звучать, і нормально, якщо це книжка написана автором, доволі відомим. Ну, я не буду зачитувати всі те, що я позначила, щоб я хотіла зачитати, але все ж таки, от в книзі є, що це світ дівчат із школи, у їхні майже 16, все вабить, складається, їм кортить пізнати життя в житті, поза межами шкільних занять, недолугих побачень з однолітками і спостережень за щастям в лапках батьків, які вже давно не сплять в одному ліжку. Тобто це... Ну, це просто окрема така ситуація. Я не хочу називати автора, я не буду називати назву цієї книги, тому що багато таких моментів, на які звернула увагу щодо лексики, от ви озвучили. Але стосовно всього цього, чи не реклама це і чи не бажання це авторів заробити кошти на подібному видавництві? От пані Анно, ви як психолог, що можете сказати? Ну, звісно, це такий рекламний маркетинговий хід, тому що, знаєте, вона ж як? Приходять до підлітків і починають розповідати про будову статевих органів. Да? Але це потрібно починати набагато раніше, це потрібно починати там з 2-3 років, і коли цей процес буде такий поступовий, то не буде такого ажіотажу навколо такої літератури, тому що пізнавальний інтерес дітей, він буде заповнений якісною інформацією. А коли такої інформації недостатньо, то і виходить, що такі книжки викликають такі, знаєте, популярність серед підлітків, вони ще розповідають один одному про це, цікавляться. Ну, от знову ж таки, я ще Міністерство освіти рекомендувала, так? Ця книга рекомендована для читання в школі, і, значить, Міністерство освіти дозволяє подібну літературу. От щодо лексики, яку я можу прочитати в ефірі, наприклад, ти знаєш, чому твоя, умовно кажучи, дівчина тобі не дає? Тому що вона дає іншому. Ну, це такий м'якенький епізод, скаже ви психолог? Озвучили. Ну, розумієте, на мою думку, це така пропаганда не досить прийнятних слів в нашому суспільстві, тому що якщо підліток читає в літературі, яка рекомендована, подібні слова, він десь собі там усвідомлює про те, що, мабуть, це нормально. Мабуть, це нормально, він бере собі це... якби, скажімо так, до свого досвіду, починає використовувати ті слова спочатку з однолітками, потім переносить це в сім'ю і не розуміє, коли батьки кажуть, чому не можна цього робити. Тобто адже дисонанс це певний виникає психологічний. Дисонанс. Пані Олена, ви як філолог, скажіть, будь ласка, до чого покликана книга взагалі, особливо дитяча? Дитяча книга має, я думаю, що кілька призначень. Це частково задоволення інтересу дитини до світу, пізнання світу, в його цікавості. Це розвиток уяви, це розвиток фантазії, це також, мабуть, розвиток навичок читання, зрозуміло, це радше такі технічні, може, якщо так можна сказати, складник. Але мені ще здається, що дитяча література, вона все одно має показувати світ в його різноманітті, не в рожевих окулярах, але світ різним. То мовою такою, яка вона є в суспільстві? Ні, я не кажу про мову таку, як є в суспільстві, використання лайливих слів, жаргонізмів, це трішки окрема тема, але література може допомогти дитині впоратись із складними явищами, зрозуміти складні явища і процеси, які відбуваються в суспільстві. Безперечно, що в такій літературі, і про це говорять фахівці з дитячої літератури, також не має бути пропаговано насильство, так, або агресія, або наркотики. Так само, різні види ранні статеві стосунки. Різні види от таких от речей, але суть в тому, що дитяча література і має допомогти ще раз пізнати світ, але пізнати світ якісно, пізнати світ, як говорила колега зараз, в правильними кроками. Тобто не як сніг на голову, десь раптом ми почали про це говорити. Такими маленькими кроками, починаючи від молодшого віку і далі, до підліткового віку. От ми вже підходимо до одного з питань, яке я хочу поставити в цьому ефірі, але перед тим, пані Олена, ви мені також надіслали в месенджері посилання на одну книгу, яка стосується одностатевих стосунків, тобто родини, яка виховує дитину. І взагалі, ось такою літературою, яка може
викликати суперечності в суспільстві або невдоволення батьків, як пані Галина розповідала. Ви часто стикаєтеся як викладач літератури для дітей особливо? Ні, я часто не стикаюся, хоча от готуючись знов-таки до нашого ефіру, я спеціально помоніторила те, що називається, ситуацію і подивилася, як ця проблема презентується в Сполучених Штатах, в Європі, в Україні. Ця тема дуже довгий час була і, в принципі, я думаю, що, можливо, маю право сказати, що залишається серед тем, які називаються незручними. Серед тем, про які краще взагалі не говорити, ніж починати говорити і говорити, знов-таки, в правильному руслі, в контексті статевого виховання, в контексті допомоги дітям і підліткам зрозуміти себе, бо це дуже складний процес. І відповідно, ні, я з такою літературою часто не стикаюся, але знов-таки в Сполучених Штатах і в Європі є ради, які рекомендують це, ну, в Україні теж зрозуміло, що є асоціації бібліотечні і подібні, в яких існують от списки, вивірені, звірені з психологами, звірені з фахівцями з певної сфери книг, які будуть рекомендовані в певній віковій категорії. Тобто не просто автор видав, ми вирішили, що, ну, воно таке про життя, і нехай читають, але ніхто не порадився з психологом, ну, може, і радилися, ми ж не знаємо, тому що про цю книгу немає такого розголосу широкого в інтернеті, щоб можна було почитати анотації або коментарі чисельні. Ну, це... Ми дивилися, передивлялися. Там вона не розкриє те, що анотація не розкриває. Звичайно, там анотація про дружбу. Ну, це, я думаю, це дуже велика проблема, тому що, знов-таки, якщо ми радимо, як обирати книгу, то якщо це не книга зі шкільної програми, то хто буде радити? Очевидно, будуть радити батьки. Ну, і, в принципі, купувати будуть батьки, як, то, відповідно, мабуть, треба говорити, що це дуже велика батьківська відповідальність. Перед тим, як обрати книгу, ну, страшно сказати, краще самим її прочитати, або, принаймні, подивитися на неї фахові відгуки. Да, це дуже кропітка, це дуже складна праця. Але це те, що, мені здається, дуже важливо зробити для того, щоб допомогти дитині, молодій людині правильно і пізнати таку важливу частину життя. От все ж таки, ви кажете, є ради спеціальні і в США, і в Європі, які все ж таки переглядають літературу і рекомендують для певного віку. Так, так. Наприклад, от готуючись знов-таки до нашого ефіру, в Сполучених Штатах, починаючи з 1989 року, коли вийшла перша книга про одностатеві стосунки. Це одна з найвідоміших нині письменниць Ліз Ньюман. Її книги видаються і зараз. Вони вважаються чи не найкращим прикладом того, як з дитиною можна говорити і пояснювати про існування такого роду стосунків між людьми. І я скажу чесно, я дві книжки прочитала англомовних, мені було, ну, власне кажучи, і цікаво, то я чесно скажу, для мене ця книжка виявилась ні в якому разі не пропагандистського характеру, а це книжка про щастя. Про те, що дитині, яка от головна героїня однієї книжки, потім ще інша, «Великий день Донована», герої якої, ну, почувають себе комфортно в такій родині, почувають себе захищеними. Це радше книжка про щастя. Про щастя і спокій, от як на мене. Тобто я так розумію, що головне тут як подати інформацію. Безперечно. Тому от ви казали, ця книга просто про щастя, ніякої пропаганди. А мама, яка прийшла до бібліотеки і з обуренням про цю книгу, тобто так поданий матеріал в цій книзі? Так, пані Галино? Що обурення викликало? Це те, що... Різні теми. Та книга, про яку ми з вами говоримо, вона дійсно складна в тому плані, що вона не етична, на мій погляд, я би так її назвала. Там просто такі ситуації, там такі відносини, там така мова, розумієте? І воно все це у мами викликало, звичайно, таку от реакцію, коли вона була обурена, вона не хоче, щоб її дитина читала такі книги і вважала, що це нормально. І отже, пані Анно, я до вас, як до психолога, запитання. От про література, про перші експерименти
сексуальні серед дітей, серед підлітків, от як рекомендована література міністерством, про книги про одностатеві стосунки між людьми. Взагалі, коли ця література рекомендована 5+, як принцеса плюс принцеса, як рекомендована для 7 класу, але от пані Галина каже, що там і лексика на межі, і взагалі, ну, така інформація, яка для дитини ще не сформована, може бути важкою і яка не призведе до позитиву. Як таку, взагалі таку літературу, з якого віку можна дитині рекомендувати? Дивіться, якщо говорити про таку літературу, то це краще, ну, на мій особистий погляд, вже десь кінець підліткового віку. Якщо ми будемо давати такі книжки у 5+, ви ж розумієте, дитина, вона як губка, вона буде сприймати все як інструкцію до виконання. Якщо ми будемо говорити з дітьми з 5 років про однополі стосунки, так, про одностатеві стосунки, вона, ну, знаєте, підросте і буде вибирати, а ким, да, ким мені стати, з ким мені зустрічатися, з хлопчиком чи з дівчинкою. Так, тому от починати взагалі потрібно рано, але ось такі книжки потрібно вже давати дітям, коли у них сформоване, ну, так зване критичне мислення, коли вони зможуть оцінити. От пані Олена казала, що прочитали книжка про щастя. Mm-hmm. А у мене таке виникає запитання, якщо дати цю книжку, наприклад, ну, 12-річній дитині, чи сприйме вона цю книжку як про щастя, да, з свого особистого досвіду, ну, свого життєвого досвіду. Як така книга взагалі може вплинути на дитину? Як от пані Галина каже, вдома не можна такими словами розмовляти, не можна про це говорити, а в книжці, от, будь ласка, все це є. Ну, ви ж зрозумієте, все, що нас оточує, і ту інформацію, яку ми сприймаємо, вона нас формує. І все одно, якщо ми будемо часто, ну, підлітки, наприклад, да, будуть часто читати таку літературу, вони, це стане частинкою їхньої, скажімо так, свідомості, так? І вплинути може в кожному індивідуальному випадку по-різному. Комусь може навіть знадобитися допомога психолога або психотерапевта. Навіть так? Навіть так. Для когось це буде, знаєте, таким як спасінням, тому що підлітки будуть розуміти, ага, я не один такий, наприклад, да? Якщо брати одностатеві стосунки, можливо, когось це підтримає, допоможе. Тому це така тема неоднозначна, говорити про це, ну, чи це добре, чи це погано, важко. А таку літературу взагалі можна вважати дитячою? От таку суперечливу, як пані Галина розповідала, і от таку, як пані Олена. Ну, я вважаю, що не можна вважати дитячою літературою. Все ж таки, це більш доросла література. Це для більш дорослих, да. От ви сказали старшому підлітковому, це скільки років? Ну, це десь 15-16. 15-16 років. До речі, я сьогодні спілкувалася з кількома директорами шкіл. Я запитувала, чи є такі предмети, як сексуальне виховання в старших класах. Мені сказали, що немає. Є факультатив сімейні цінності. Але це факультатив, а предмету такого немає. Тобто, от ви кажете, 15-16, старша школа, а предмету немає виховання. Що робити? Ну, під чим керівництвом тоді така література має доходити до дитини? І хто має цю літературу впроваджувати в підліткове життя? Ну, тут відповідальність повністю лежить на батьках. І хай вони не ображаються, хай вони це усвідомлять, тому що, знаєте, починати треба, я вже казала, з 2-3 років, да? Коли дитина починає цікавитися своїм тілом, коли вона його вивчає, коли задає перші питання, звідки я взявся, так? І потім поступово розвивати цю тему. І вся відповідальність тільки на батьках. Навіть якщо дитина йде до дитячого садочка, йде до школи, у нас нема, я так розумію, як ви сказали, програм, да, статевого виховання. Але ж зрозумійте, статеве виховання – це ж не тільки про секс. Угу. Це ж і про стосунки між хлопцем і дівчиною, це про сімейні стосунки між чоловіком і дружиною, про роль жінки та чоловіка у суспільстві. Тобто, коли ми говоримо про статеве виховання, у нас у повсякденній свідомості виникає, ну, такий стереотип, що це тільки про секс. А куди ж ділись наші ранні вагітності, наші аборти, інфекції, які передаються стативним шляхом? Це все входить... Тобто і медична тематика також. Да, до речі, медична тематика, тому що, ну,
дітям про це ніхто не розповідає. І тут, знаєте, лаяти батьків не можна, тому що їм також про це ніхто не розповідав. А от книжки такі є? А в книжки чи може такі? Дитина в книжках знайти відповіді на свої запитання? Ну, якщо це якісна книжка, то, мабуть, може, але якщо книжка такого плану, то я думаю, що в неї сформується не дуже гарне уявлення взагалі про стосунки. І от у мене є коментар батька дівчинки-підлітка і література, яку вони з дружиною одного разу обрали для своєї доньки. Однажды с женой, прогуливаясь по магазинам, мы обратили внимание на книжку для подростков о сексуальном воспитании детей. Подумав о том, что в определенный момент она нам пригодится, мы решили ее приобрести и решили, что выждем до определенного момента, когда эта книга будет востребована, если вообще она нам пригодится. Книжка пригодилась, она помогла на определенные темы ответить и подобрать правильные слова для ребенка, более доступные, которые мы не могли подобрать сами. Мы вместе обсудили всю эту тему и все стало на свои места в определенном возрасте. То есть конкретного шаблона не было. Вот задачу ставим там 10 лет или 12 лет. Мы сами поняли, когда начался процесс созревания ребенка. Угу. Що скаже психолог? Браво таким батькам, які підвищують рівень своєї сексуальної грамотності, які відповідають на питання дітей, тому що, знаєте, дуже часто ці питання вони просто нівелюються. Батьки кажуть, відчепись, або починають сварити, або починають показувати, що їм соромно. І тоді діти йдуть шукати інформацію в інтернеті, да, наприклад. До таких, от, як сказали, неякісних, неякісної літератури. Да, до неякісної інформації. Це книжки, інтернет, ще книжка, можливо, я так сподіваюся, це поодинокі випадки. Поодинокі, пані Галино, такі випадки? Чи у вас такі книги були в бібліотеці ще? Ні, це от саме такого спрямування, це в нас була перша книжка, і ми після того стали ще ретельніше читати обов'язково всі нові надходження нових авторів, для того, щоб уже бути знати, впевненим на 100%, про що ця книжка і для кого. Пані Анно, от я поставила запитання, коли дитина може переходити або має переходити на дорослу літературу, якщо її так можна назвати. А от щодо того, ви сказали, батьки або соромляться, або відправляють дитину і не хочуть говорити на ці теми. Як і хто має навчити батьків не соромитися говорити на ці теми і обговорювати з дитиною, і дитині не боятися ставити такі запитання вчителям і батькам? Ну, розумієте, тут хто має навчити, мабуть, я не відповім на це запитання, тому що батьки самі повинні захотіти. Якщо вони самі захочуть, вони знайдуть, де навчитися сказати так, щоб було не соромно, щоб було зрозуміло відповідно до вікових особливостей дітей. Є дуже багато навіть у вільному доступі матеріалів, як сказати там дитині про відповісти на ті запитання, які задає дитина. Да? І от, наприклад, що мені дуже подобається, це те, що ніколи не можна залишати запитання без відповіді. Да? І якщо хтось із батьків не знає, як на нього відповісти, необхідно підвищувати рівень своєї цієї сексуальної грамотності. Потрібно давати інформацію дітям дозовано, відповідно віку. Якщо дитина у 2 роки спитає, звідки я взявся, зрозуміло, що ми не будемо розповідати всі фізіологічні процеси. Можна сказати, що там, наприклад, мама відповість, я тебе народила. Так, інформація ця вона повинна бути дозована в тому плані, що не потрібно ще акцентувати, да, оцей пізнавальний інтерес дитини, скажімо так, активувати. Я думаю, що дитині буде цього достатньо. Але якщо будуть виникати більш складні запитання, батькам треба вчитися, їм це треба зрозуміти. І от зрозуміло, батькам треба вчитися, бібліотекарі зараз передивляються літературу нову, яка надходить. І от запитання, до якого я підводила, це чи потрібна цензура в дитячій літературі, і якщо потрібна, то хто має її вводити, і на що вона має бути введена, пані Олено? Цензура. Ну, безперечно, я вже казала про те, що вибір літератури для дитини – це радше відповідальність, знов-таки, батьків. Тому що має бути, тому що зараз до певної міри, тому що зараз, в принципі, будь-яка людина, яка захоче видати свою книгу, вона може її видати за власний кошт. Да? Тобто, будь-про що. Далі там питання про те, як вона буде її розповсюджувати, пропонувати крамницям, чи якось через інтернет продавати – це інше питання. Тому
Тому тут радше питання того, як Анна говорила, як ми сприймаємо інформацію. Тому коли ми вибираємо, це радше цей фільтр, який ставиться на прийом, ніж. Тому що таке цензура? Радше асоціація з якимись часами, знаєте, минулого, коли з книжок вирізалися. Давайте назвемо це фільтром. Хтось має фільтрувати, що виходить, особливо, що рекомендує МОЗ. МОЗ має фільтрувати літературу, яку воно рекомендує до школи. Якщо пані Галина каже, прийшла мама, ну, звісно, інша мама може взагалі і не звертати увагу на подібну літературу. Звичайно, не всі ж мами читають те, що діти приносять. Так, але от пані Галина каже, що і лексика, і матеріал, який поданий, ну, зась. Так, безперечно, але знаєте, є такий рівень, теж називається низовий grassroot level, і от мені здається, що на цьому рівні цим фільтром все одно мають виступати батьки, які мають цікавитись тим, що цікавить, що чим читається їхня дитина. Але, наприклад, є велика проблема з тим, яку літературу рекомендують шкільна програма, яку літературу включають до курсу світової української літератури. Це теж називається окрема історія. Ну от є фільми 18+, наприклад, 16+. Чи стикалися ви з такою літературою 18+, 16+, чи на літературу подібні маркери не ставлять? Ставляться, навіть якщо ви зараз в інтернет-крамницю, я, чесно кажучи, не певна в звичайних крамницях, але в інтернет крамницях зараз маркер є на певній книзі 14, 16 чи 18, чи там 2 чи 3 плюс, вони позначаються, безперечно позначаються. Тобто такі фільтри все ж таки десь існують. Так, є, так. І от у нас є коментарі з Фейсбуку, я ставила запитання, дитяча література, особливо рекомендована для читання у школі, має бути цензура і контроль з боку батьків? От які я відповіді отримала. Юлія Гусак каже, я переглянула всю програму, як фахівець, дуже багато питань. Скоріше питання до тих, хто в міністерстві все це стверджує. Ліза Щерба, я хотіла подивитися на список. Є вже не актуальні твори і є вульгарно-паскудні. Це так пише дописувачка. Я б особисто не включала парфюмера в школьну програму. Наталія Єлдірі, якщо батьки не диванні експерти з Фейсбуку, то можливо, що це непогана ідея, але з такими повноваженнями треба обережно, бо в нас батьки і так краще, як лікарі, знають про лікування. Дехто вже дає поради про методи і навчання також. І ще у нас є коментар пана Віктора. Він пише, з цензурою взагалі біда. Підлітки розмовляють між собою через слово під звуком «пі», та ще й у чому в основному. А тепер ще й в книгах, рекомендованих в лапках, начитаються і зрозуміють, що це остаточна норма. І теми, і манера викладу думок, і все. Готово суспільство сверхразума. І пані Єлена ще пише, грифом «міністерство» і відсутністю якості зараз нікого не здивуєш. Скоріш за все, можна здивувати хорошою, якісною, сучасною продукцією. Як спеціаліст своїй області, я не раз зверталася до редакторів напряму з приводу ляпсусів у їх творіннях. На що мені була відповідь? Ну що ви, у нас замечательна команда. Знову ж таки, мовою оригіналу. Отже, у нас залишається 2 хвилини. Де ж все ж таки, пані, ця золота середина, яка література рекомендована, яка не має бути рекомендована, що читати, що не дозволяти, хто це має робити? І як поводитися, якщо такі книги все ж таки з рекомендованих потрапляють до шкіл і до бібліотек? Пані Олена. Ну, я знов-таки повторю це, мабуть, втретє. Співпраця, я думаю, все одно має бути співпраця батьків, школи, бо ми все одно, важливо те, що саме сприймає дитина. І от допомогти десь, зупинити, підказати, це, мабуть, має бути така своєрідна колаборація, якщо можна її сказати. Пані Ано. Ну, я також вважаю, що тут відповідальність більше на батьках лежить, тому що бібліотека, вона просто, вона не може перечитати таку кількість книжок. Так, і все ж таки батьки повинні контролювати, що читає їх дитина, які там відеоматеріали вона дивиться. І якщо от виникають такі суперечливі питання, то, от, як пані Галина казала, да, ситуація, мама звернулася. Бачите, оцей соціальний контроль,
Він спрацював у цій ситуації і допоміг. Ну, все ж таки, соціальний фільтр є. Да, соціальний фільтр є. Бібліотека – це є такий певний соціальний фільтр. Пані Галино, як ставитися до такої літератури? Мені хотілося б, погоджуюся з моїми сьогоднішніми співрозмовниками, на 100%, що, звичайно, найбільша відповідальність і зацікавленість, тому що це діти, батьки. Звичайно, це батьки. Але нам хотілося б, щоб вони безпечно відпускали дітей до бібліотеки, щоб вони не боялися, що дитина принесе там такого, що тоді за голову хватаються батьки. І от коли я читала коментарі з приводу сьогоднішньої нашої, однієї з наших книг, яку ми обговорюємо, то там був коментар мами, і він мене засмутив найбільше. Вона сказала: «Я вперше рада, що моя дитина не любить читати». Розумієте? У нас завершується ефір. Пані, дякую вам. Цю тему ми не закриваємо, будемо продовжувати в наступних ефірах. Але на сьогодні це все. Дякую вам і на все добре. Дякуємо. Прайм вечір. Акценти.